Троє школярів провалилися під кригу в місті Лозова на Харківщині. Їм на допомогу кинувся чоловік, який у цей час проїжджав повз ставок. Одного 12-річного підлітка дістав іще при тямі, інших двох врятувати не вдалося. За годину їхні тіла з глибини підняли вже рятувальники. Обом загиблим було по 13 років. Врятовано хлопця з переохолодженням. Люди самостійно привезли в лікарню. Його життю нічого не загрожує, з ним працює психолог.